Всім привіт, мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами йдемо в великий гіпермаркет, де є сток та секонд-хенд, це разом бачите в такому великому магазині. Я вже неодноразово знімала в ньому, але цього разу мене дуже багато що здивувало і, можна сказати, неприємно. Тому для того, щоб ви не витрачали власний час, я витратила його за вас. Ось, навіть в рифму попала. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, мені буде цікава ваша думка, чи погоджуєтеся ви зі мною у плані цього магазину. Дякую всім, хто бажав мені скорішого одужання, якщо ви також зараз хворієте. Я з вами морально. Напевно, багато хто з нас починає свій осінній гардероб, або ж, можна так сказати, утеплюватися саме взуття, тому я подивилася, що є у стоці. У стоці тут дуже багато розмірів, майже всі. Це не такий варіант, коли ви щось не зможете знайти. Питання в ціні. Ось, мене це дивує дуже сильно, тому що як для стоку були деякі моделі в сезон, тобто те, що на зараз, воно коштує, як і у звичайному торгівельному центрі. Це не дуже. Ще таке, знаєте, клонування у цьому стоці присутньо. Раніше був більший вибір, набагато, я маю на увазі, по моделях. Мені сподобалося декілька пар, але я не скажу, що вони ультрасучасні, і не скажу, що я готова за них віддати повну суму. Ви бачили, я колись розповідала, що кожний з цінників має свій колір, і цей колір відрізняється по знижці. Раніше давали в руки, щоб люди ходили, купували і дивилися, яка буде знижка. Зараз просто ось таку знайшла етикетку. Тому синій цінник взагалі тільки знижка в магазин, тобто без знижки. Оці уги, які є штучними, а це найгірша покупка, я вам відразу скажу, тому що вони через декілька носінь будуть виглядати жахливо, і, звичайно ж, вони погано чистяться. Я думаю, ви всі дорослі, тому не буду навіть на цьому робити акцент. Було багато гарних шкіряних пар, але також потрібно шукати щось цікавеньке. Дещо я приміряла просто так на коврику, а дещо ми з вами підемо в примірочну, будемо дивитися. Якщо говорити про верхній одяг, тут я знайшла дуже мало актуальних моделей, тому щиро вам не можу рекомендувати цей гіпермаркет. Якщо раніше я казала, давайте йдемо, тут класні речі є, то зараз такого немає. Що ж говорити про секонд, тут можна знайти бюджетні речі з приводу чогось вінтажного та такого незвичного, це точно не сюди, але базове, тепле та недороге можна знайти. І ви запитаєте, невже все так погано? І я скажу ні. Скажу і покажу, що мені саме сподобалося. Білизна. Дійсно класні моделі. Я таких не зустрічала. Тут багато красивих корсетів, унікальних корсетів. Тобто під якийсь класний оверсайз можна підібрати. Можна підібрати як базу, можна підібрати як щось на вихід, таке екстравагантне, на будь-який смак. Я на цій стійці просто залипла. Ціни класні, за 350 є гривень, тому ну, мені здається, це дуже бюджетно. І оце є бренди, які можна прогуглити. Найбільше локальних мас-маркет брендів, або ж це італійські бренди білизни. Супер, і усі майже розміри є, навіть на дуже великий бюст. Щодо бази під светри, наприклад, якісь такі топи, якісь футболки і топи для занять спортом також присутні. Але що хочу сказати, якщо ви з міста Вінниця, це в Вінниці знаходиться цей гіпермаркет, то тут невеликий розмір саме спортивних топів, я б не радила. Все ж можна знайти інші точки, де продають спортивні речі. Буду ходити показувати вам на фоні речі, які мені сподобалися. І, звичайно ж, ціни скажу паралельно
про те, що, наприклад, тут рік тому я восени знімала і взимку знімала в цьому магазині, приходили цілі сім'ї, знаєте так, закупитися конкретно на 2-3 дітей. Це було вигідно. Зараз був просто пустий магазин, і це через асортимент. Він настільки застарілий, щоб витрачати час всією сім'єю. Я думаю, тут немає великого, ну, такого, знаєте, потенціалу в цих речах, щоб одягнути дітей. Дуже багато всього стокового, тобто повторів. Знайшла ось таке пальто в гусячу лапку, в стоці. Воно прекрасної якості. Мені, звичайно, малувати вже, але, ну, може бути. Інший одяг мене так сильно смішив. Наприклад, зараз ви побачите, скоро зовсім побачите куртки від Guess. І ви такі, ну, Guess, класний бренд, оригінал, все супер. Але такі курточки, знаєте, типу шкіряні з якимись вкрапленнями хутра, які носили, ну, мені здається, я ще в школу ходила, коли вони були актуальними. Це, знаєте, ну, не 90-ті, але силуети, ну, точно вийшли з моди, і їх з дефектами продають 1000+ гривень. Це абсурд. Для чого? Тут дійсно треба зробити величезний розбір гардеробу саме цього магазину. Ось так вони виглядають. І зовні наче все так класно, але дефекти, знаєте, коли речі дуже-дуже довго вже знаходяться на цих вішаках, вони не в правильному догляді, відбиваються від іншого одягу. Також вони вже мають якісь дефекти, їх перекладають. От з приводу перекладання з одного рейлу на другий рейл, так тут працівники справляються. Питання не до працівників, питання саме до керівництва. Я в секунді знайшла ось такий контейнер і згадала час, коли жила в Польщі, і там, знаєте, проходять оці барахолки, недільні можна поритися і щось знайти. Тому у мене не тільки є плейлист з цього гіпермаркету. Якщо ви переглянете його, ви побачите, скільки було раніше класних, крутих речей і в примірочній, і я зі кількома покупками виходила. Не те, що зараз, а ось барахолку мені цей контейнер нагадав. Якщо ви знаходитеся в Європі або у вас є плани поїхати на таку барахолку, також переходьте, у мене там називається плейлист «Барахолки та секонд-хенди Польщі». Вам тут з'явиться підказка. Ну, звичайно, я дивилася не тільки жіноче, але й чоловіче щось спортивне. Тут були питання по цінам, адже за таку вартість можна знайти щось нове. Тому економлю ваш час, розповідаю, як було мені і що я бачила. Якщо говорити про взуття та одяг, який вже не є актуальним по сезону, то його, звичайно, можна знайти дешевше. Але на знижках буде краще купити в торгівельному центрі, ніж йти у сток. І раніше тут якісь були більш класні речі, ну, типу ось такого чогось. Зараз, ну, одна-дві речі і все. Ось такі мунбути пухнасті знайшла, але, ну, не знаю. Не знаю, чи воно того вартує. Економлю ваш час за лайк. Мені було дуже важко знайти, що вам показати в примірочній, бо, ну, дійсно, ну, нема що показувати. Просто пусто. Я там зазвичай, знаєте, десь камеру ховаю, ну, щоб людей, якби, знаєте, ну, не вводити в якийсь стан дискомфорту. Тут я просто знімала в пустому абсолютно магазині. Ось таку знайшла піжамку від H&M, ну і все. Потім мені ще якісь ремені сподобалися, але відверто кажучи, я знаю, де краще, якісніше і набагато стан набагато краще від часу, від експлуатації, навіть те, що вже було з етикетками. Воно прийшло в такий вигляд, який є точно не тим, що можна продавати як сток з етикетками. Добре, вибрала я речі, прийшла в примірочну, а в примірочній навіть світла немає. Просто немає світла. Як ви бачите, є провод, який стирчить, він не закритий, в розетці. І для того, щоб мати хоча б трішечки світла, мені треба відкрити шторку. Освітлення
нуль. По всьому магазину є світло, а в примірочній світла немає. Тому виглядає це лише з підсвіткою для телефону. Але дивіться, увага, в примірочній більше 5 речей не можна брати і не повісили. Ну, просто подивіться в самому магазині. Ну, зробили примірочні максимально незручно, але добре. Перше, я знайшла ось такий тренч в стоці. Тут така стрічка, я це дуже часто зустрічаю і в стоці, і в українських брендах, і в мас-маркеті. Напевне, це для повернення роблять, щоб річ якби не експлуатували, а потім не відносили. Але я так думаю, ніколи не запитувала, мені якось було соромно. Якщо знаєте, для чого ці стрічки, напишіть, тут всім буде цікаво. Єдине, що цей тренч без, як ви бачите, без поясу, якихось деталей не вистачає, ще я знайшла дуже класне пальто, пуховик, ну, щось такий пуф, знаєте, куртка. Але спочатку тренч. Тренч у нас без знижки і його дуже багато розмірів. Мені подобається його колір, але ті деталі, яких не вистачає деталей просто на речі. Як таке може бути? Я ще, знаєте, в чорній футболці і в чорних лосинах, оце для вагітних, щоб якусь базу. Я ж то думала, що прийду і буду тут просто наміряти вам таку велику кількість одягу, щоб не було ніяких контрастних речей. Все чорне, пастель, таке, знаєте, я хотіла сказати пастельне, таке, щоб не відрізнялося, щоб потрапити в ці речі. Ну, не знаю, реально. Я хотіла би сказати якесь погане слово, але не буду, тому робимо просто висновки в коментарях. Ця стрічка мене прям діставала. Але знаєте, що класно в цьому тренчі? Він водонепроникний, знаєте, є така мембрана, яка відчувається. І це досить значний плюс. Якби ще капюшон був, то було б взагалі супер. З приводу повністю неактуальної речі, яку я захватила, але по якійсь такій ціні, яку придумав сам магазин, ну дивіться. Ось така шубка леопарда, вона коштує 1000 гривень. Вам смішно? Мені також смішно. Це Страдіваріус, але, напевно, колекція років 8, а може і більше. Такий неактуальний дизайн за таку вартість. Типу, якби вони її зробили там 100 гривень, там 150, вони б її дійсно змогли б продати, реалізувати і запустити ці кошти в бізнес. Я думаю, ви такої ж самої думки, напишіть в коментарях, бо я такий, знаєте, стала хейтер цього магазину. Ще знайшла ось такий жилет від C&A, також в стоці. І принт красивий, тут такий червоний з рожевим. Я розумію, що дуже темно. Старалася щось зі світлом придумати, але в мене не виходило. І ціна її також без знижки 650 гривень. Ну, це акрил, і, звичайно, в магазині можна знайти набагато краще. Підходимо до перлини просто всього. Ну, ви зрозуміли, жилет – це жах. Принт також не обираємо для себе такі речі. Вони не роблять нас красивішими, навіть з білою сорочкою. Ну, щось не так у цьому жилеті. Підходимо до родзинки цього походу. Ось таке пальто знайшла і спитала, звичайно, чи будуть ще якісь речі. Вони сказали, що речі вже привезли. Це також нова річ і написано, що брак у нас десь спереду. Я його все ж таки знайшла, коли приміряла, але красивий шоколадний колір. Я не можу сказати, що це пуховик, це таке, знаєте, дуте пальто, тому що, звичайно, наповнювач не пух та перо, а такий, знаєте, синтепон, повітряний досить. І взагалі ці речі, там є етикетка, що зроблені з перероблених пляшок. Тому цікаво просто подивитися, як це буде виглядати. Цю річ відразу видає те, що вона є актуальною, так само, як і жилетка попередня. Це просто вона мені не подобається, але в цілому це актуальна річ. І цей шоколадний колір дуже красивий, погано камера передає. Ось так це все виглядає на мені. Тут ця ж стрічка від цього ж магазину, рукав класно зроблений. І ось сам брак, його майже не видно, головне не пхати свої пальці туди. Якщо без жартів, то в ательє
можна занести і підклеїти. Зараз в ательє є такі майстрині, які просто супер виконують свою роботу і можуть вам зробити такий ремонт. Мені, чесно скажу вам, відверто, мені сподобалася ця річ. Я задумалась, можливо, її придбати, але у мене є схожий пуховик вже чорного кольору, то також подовжений, він де оверсайз. Мені не вистачає в ньому такого поясу. Тут пояс і шикарно сидить, дуже теплий. Тому ось одну річ я знайшла. Таким був, я можу сказати, що це втрачений час, але він буде не втрачений для вас. Я сподіваюся, вам сподобалось, ви чимось там перекусили, якось провели його зі мною. Дякую всім тим, хто додивився до кінця. Робимо висновки в коментарях. Скоро побачимось. Усім гарного та мирного дня. До нових зустрічей.